Норми ДБН, ширина смуги 3 метри. У нас по всім центральним вулицям, по Київській, по Бердичівській, по проспекту. Ширина смуги 3 метри. Така вузька дорога, і тут же ж немає чим пройти. Дітей ведуть із садика, там я живу далі. Ведемо з садика, це страшно дивитися, як люди женуться. Тут машини женуться. Не хочемо. Для чого нам цей тролейбус тут? Ми його не хочемо, ми проти. Від тролейбусної лінії буде йти дуже великий електричний розряд. Якщо ми, ну, хто розуміється, то знає, про що це. А будинки дуже близько і дуже вузька дорога. Всім досить маршрутки. Поспілкуватися із жителями мікрорайону приїхали представники міської влади. Даним, які брав проєктант у нас в департаменті земельних відносин, на сьогоднішній день огорожі, які стоять, повинні бути здвинуті на 1,5-2 метри в різні сторони. Ми це питання зараз навіть не піднімаємо. Тому що у вас одна ціль – використати кошти. А як людям буде при цьому всьому жити? Вам безразлично. Ви розумієте? Вам сьогодні люди кажуть, от діти малі, в школу треба, в садочок вести, стовп стоїть, як іти? Даний проект був погоджений відповідно з всіма службами, да, які у нас є в місті, щодо комунікацій, щодо мереж і відповідно щодо ширини проїжджої частини, допусків будівництва тролейбусної лінії на даній ділянці вулиці Героїв-Пожежних. Паркани на даній вулиці були там самовільно перенесені ближче до проїжджої частини і звужена відповідно тротуарна частина. Опори відповідно на тих ділянках будуть облаштовані дійсно безпосередньо на тротуарі. Але варіанта іншого немає, тому що по вулиці йдуть багато інших комунікацій, да, і Укртелекому, і Водоканалу, і інших мереж. Проект затверджений. Є нерозуміння деякої частини вулиці. За словами члена міської комісії з питань безпеки дорожнього руху Романа Кравчука, перед будівництвом на вулиці проводилися обстеження проїжджої частини та тротуарів. І будувати тролейбусну лінію тут дозволено. Проблема в тому, що повелося так, що люди самі забудовували тротуар, там хто на пів метра, хто на метр, з часом здвинули, зменшили зону тротуару. Відповідно, зараз у них виникають певні претензії до майбутнього будівництва. Я вважаю, що будь-який приватний сектор міста Житомира потрібен комунальний громадський транспорт. Тому що це зручно, тому що це швидко і тому що це розвиток нашого міста. То технічні параметри, ширина даної вулиці проїжджої частини дозволяє там рух тролейбуса. Що стосується стовбів і встановлення їх на тротуар, то безумовно це є неприйнятно і недопустимо. І нюанс полягає в тому, що по багатьох з таких приватних забудов можуть бути порушені саме межі ділянок їхніх володінь, які пересували свій паркан з покоління в покоління на кілька сантиметрів, метрів вперед. І тому на сьогоднішній день може бути технічним вирішенням саме встановлення опор. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.